Відчив вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, гре синє море, гре серце козацьке. А думка говорить, куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тій боці, ресні гори, ну, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.